Новий виконком у Черкасах працює непродуктивно. У цьому переконаний відсторонений міський голова. Бо чиновники потонули в паперах, а бюджетники сидять на голодній пайці. За інформацією Сергія Одарича, у мерії за нового керівництва звернення від громадян і підприємств розглядають зі значними затримками. Водночас Держказначейство блокує бюджетні платежі. А це, крім зарплат, кошти на капітальні ремонти й інші міські потреби. Таке, каже Сергій Одарич, бувало і раніше. Однак щоразу він особисто вибивав кошти для Черкас. Я би порадив Віктору Федоровичу трошки відірватися від кабінетних якихось інтриг, розстановки кадрів і таке інше, а все-таки на день, на два, на три, скільки треба їхати в Київ, зустрічатися з міністром фінансів, заступниками, з головою казначейської служби. І все-таки забезпечувати перерахування коштів, принаймні, на захищені статті.